140 – це кількість каналів, що можуть дивитися усі вінничани, в яких є кабельне телебачення від торгівельної марки «Еверест». З них біля 80 – в аналоговому форматі, решта – в цифровому та HD. 60 цифрових каналов, из них 8 в HD-качестве. Этих 8 каналов как раз-таки захватывают вот этот специфический диапазон интересного контента с динамической и яркой картинкой, которая будоражит, которая действительно захватывает внимание зрителя. Это спортивные каналы, это каналы о живой природе, это каналы о путешествиях и о мировой архитектуре. Вот эта передача, детализированная передача картинки, 1080 или 1920 точек на дюйм, дает очень серьезный эффект присутствия. Аби дивитися канали в цифрі чи HD-форматі, абонентам Еверест майже нічого робити не потрібно. Треба перевірити лишень, чи підтримує ваш телевізор DVB-C-формат. Сайт нашої компанії Еверест VNUA, знайти розділ «Цифрове телевізіння», і там представлені всі детальні настройки для основних телевізійних марок. Налаштувати телевізор можна самостійно, вручну чи в автоматичному режимі. Останній є майже в 99% сучасних телевізорів. Покажемо на прикладі, як це правильно робити. В меню обираємо кнопку «Кабельне телебачення». Далі вибираємо оператори, преднастройка кабельного телевидения. Є кілька настроек кабельного телевидения, швидка настройка по сети, це що стосується цифрового телевидения. И полная настройка. В принципе, можно оставить режим сеть, можно указать начальную частоту, которая в данном случае есть 490 тысяч. Конечная частота у нас можно оставлять, мы выше этой частоты не выходим. Ну и дальше параметр идентификатор сети, режим авто. Переходим на кнопочку «Далее», нажимаем «Ок». Здесь галочки никакие не нужны. Нажимаем «Выполнить». І от пішла настройка, собственно, самого телевізора. Якщо ви не розібрались в меню і вам не вдається самостійно налаштувати телевізор, дзвоніть за номером 552-552. Працівники інформаційного центру направлять вас до спеціалістів, які зроблять це швидко. Олена Кириченко користується кабельним телебаченням від Еверест вже декілька років. Коли почула, що можна налаштувати ще додаткових 60 каналів в цифровому форматі та HD-якості, зробила це миттєво. Дівчина любить подорожувати світом, особливо там, де гарна природа. Та на це не завжди виходить виділяти кошти, тому дівчина обожнює дивитися канал Animal Planet та Travel. Я обрала саме це телебачення, тому що тут є величезна кількість каналів. Я можу обирати, наприклад, новинки кіно, передачі про природу та тварин, і все це я можу дивитись в HD-якості. Кожен абонент кабельного телебачення має можливість стати користувачем цифрового пакету. Про деталі та особливості дізнавайтесь на сайті Еверест VNUA чи в інфоцентрах.